Вітаю, вітаю, дорогенькі. Починаємо день разом. Починаємо його з налаштування на вібрації цього дня, на вібрації планети. Поєднуємось з серцем планети, поєднуємось з нашим Сонцем. Через нього поєднуємось з енергіями Всесвіту.
Дякую, друзі, щиро за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими відео, нашими каналами, за те, що перевіряєте підписку на YouTube і підписалися не тільки на YouTube, а на Instagram, Telegram і Facebook. Бажаю вам прекрасного, радісного дня. Нагадую про можливість навчатися в нашій академії і пройти марафони по фінансам, здоров'ю або парі. Отже, дякую, гарних налаштувань, ввечері зустрінемось, поговоримо і, звісно, вранці завтра знову починаємо день разом.